Міфи про створення світу та людей. Ольга Бондарук. В усних творах слов'янських народів зберігся погляд дуже давніх людей на те, як було створено світ. Ще до початку світу, коли не було ні неба, ні землі, а саме лише синє море, то посеред того моря стояло велике дерево, що його різні слов'янські народи називали по-різному – дубом, явором, сосною, березою, яблунею та інше. На тому дереві була золота кора, перлова роса, і сиділи на ньому дивовижні птахи. Дехто каже, що то були два голуби, а дехто, що сивий сокіл. Серед гілля того дерева роїлися бджоли. У його корінні жили всілякі тварини. На гілках знайшли притулок птахи. Таке дерево, що існувало до початку світу, в міфології називається світовим. А найголовніші істоти на ньому – два голуби і сивий сокіл. То не просто птиці. Це втілені у пташину подобу боги, які створили світ, заснували небо із сонцем, місяцем і зорями з синього та золотого каміння, а землю із дрібного піску. А ще давнішим є уявлення про слов'ян, про світове яйце, з якого постає Всесвіт, або Бог-творець, якому належить створити землю і все на ній. Недаремно деякі слов'янські племена вважали яйце символом життя. У християнстві сьогодні яйце – головний символ Великоднього свята. Погляньте на українські великодні писанки. Ви бачите на них не тільки дивовижні візерунки, які за найдавнішими уявленнями мали магічну силу, але й зображення сонця, місяця, зірок, світового дерева, небесних оленів, коней, птахів та інше. А звідки взялися на землі люди? Найдавніші міфи твердять, що людей розмножила по світу птиця. Ота первісна птиця – першоптах, голуб чи сокіл, як кажуть народні легенди. Як же це відбулося? Постала земля серед води, та покрилася вона деревами і травою. Але сумним був світ без людського гомону. І тоді першоптах, що мав у собі божественний вогонь, здатний запалити живу душу, злетів над лісом і вдарив блискавкою в сухий пеньок, що стримів на галявині. З того пенька постало тіло першого чоловіка, а з вогню птаха Бога – безсмертна людська душа. За іншими легендами, тіло першого чоловіка зробив Бог із глини. Однак глина – мертвий матеріал, і, щоб оживити людину, творець схилився до неї і просто в уста вдихнув безсмертну душу.